Коломиї відбулися ігри патріотів, і хоча учасники змагань тут діти, а не зірки естради чи кіно, конкурс організатори провели не менш цікаво. Для дев'ятикласників придумали розважальні вікторини, школярі мали умовно збудувати школу майбутнього, колодязь, навчитись ловити рибу. Нагороджували ж переможців представники спілки Прикарпаття. Детальніше Юлія Струк. Організували ігри патріотів у навчально-виховному комплексі номер 10. Тут вже третій рік поспіль учні мають змогу стати учасниками цікавого і водночас повчального заходу. Вперше школярі умовно виживали на безлюдному острові, другий рік вчилися бути космонавтами. Тепер учасники конкурсу – будівельники. За допомогою необхідних засобів будівництва дев'ятикласники мали збудувати школу майбутнього. Перший етап команди пройшли успішно. Конкурс подобається, треба розігнатися, щоб виконати цей конкурс, як слід відштовхнутись. Щоб ми проїхали далеко, ми використовували мильний засоб, щоб силу тертя подолати. Звісно, пов'язується і дуже подобається це нам. Ігри патріотів традиційно організовує Ольга Сарапіна. Жінка викладає фізику. Тому конкурси тут не лише для фізичного розвитку. Окрім відмінних результатів у змаганнях, діти повинні знати ще й закони фізики. Для того, щоб успішно виконати конкурс кожен, треба знати закони фізики. І тому я пов'язую це з фізикою, і діти розуміють, коли вони одержать успіху. Один конкурс, який називається «Успіх конкурсу», якраз і присвячений тому, як вони пояснюють кожен з цих конкурсів з фізичної точки зору. Як би дивно це не звучало, але кожен конкурс пов'язаний чи то з законом падіння, тяжіння чи іншими. Такі незвичні ідеї начальника відділу освіти і дивують, і радують. Марія Грицан підкреслює, 10-та школа хоч і маленька, проте одна із небагатьох, хто має індивідуальний підхід до занять з учнями. Хочу відзначити, що 10-та школа – це є одна, можна сказати, з небагатьох шкіл, де насправді робота налагоджена, директор працює творчо, допустимо, в управлінській діяльності вона десь використовує, може, нестандартні методи, але вони якраз і дають той результат, який вони мають у місті. Діти, тут у нас немає якихось порушників дисципліни, у нас немає дітей, які би стояли на обліку, немає якихось агресії в школі. Діти дуже добрі, якщо відзначити в основному в цілому школу 10-ту, то вони, власне, що є дуже добрими дітьми. Традиційні змагання закладу цього року пов'язали з проєктом «Школа майбутнього». Нагадаю, міський відділ освіти проводив конкурс проєктів під одноіменною назвою серед викладачів Коломиї. Завдяки такій ідеї в навчально-виховному комплексі номер 10 вирішили провести подібний захід, але вже серед учнів. Школярі будували той заклад, який би хотіли бачити в недалекому майбутньому. Юлія Струк, Сергій Короляк для подій телеканалу НТК.